маркування складових, які спричиняють алергію. Певні інгредієнти або речовини, які використовуються як допоміжні в технологічному процесі виробництва харчової продукції, можуть викликати у деяких людей алергічні реакції або непереносимість, що становить небезпеку здоров'ю цих людей. В законодавстві ЄС та в гармонізованій національній законодавчо-нормативній базі передбачено надання споживачам інформації про вміст у харчових продуктах харчових добавок, допоміжних речовин, які використовуються під час виробництва і інших речовин або продуктів, які за даними проведених наукових досліджень, викликають алергічні реакції або непереносимість. Інформація має бути надана таким чином, щоб споживачі могли зробити усвідомлений вибір щодо безпечності того чи іншого харчового продукту, представленого на полицях магазинів чи в закладах громадського харчування. Інформація щодо речовин або продуктів, які можуть спричиняти алергію або непереносимість, має бути вказана у переліку інгредієнтів з чітким зазначенням назви речовини або продукту згідно з переліком, представленим як в регламенті ЄС 1169/2011, так і в національних законодавчих актах. Інформація повинна відображати назву речовини або продукту, який входить до наведеного нижче переліку, має бути виділена певним шрифтом, стилем або кольором фону, завдяки чому вона чітко виділятиметься в низці інших характеристик. У разі, якщо склад продукту не зазначається на пакуванні, слід зазначити слово «містить» перед назвою речовини або продукту, які можуть спричиняти алергію або непереносимість. Згідно підтверджених наукових досліджень, до алергенів належать наступні продукти: злакові культури, що містять клейковину, а саме пшениця, жито, ячмінь, овес, пшениця спельта, камут або їхні гібридні штами, та відповідні продукти, що виготовлені з них, крім сиропів з глюкози на основі пшениці, включаючи декстрозу, мальтодекстринів на основі пшениці, сиропів з глюкози на основі ячменю, злакових культур, що використовуються для виготовлення спиртових дистилятів, включаючи етиловий спирт сільськогосподарського походження, ракоподібні та продукти з них, яйця та продукти з них, риба та продукти з неї, крім риб'ячого желатину, що використовується в якості носія вітамінних або каротиноїдних препаратів, риб'ячого желатину або риб'ячого клею, що використовується як клейова речовина у пиві та вині, арахіс та продукти з нього, соєві боби та продукти з них, крім повністю рафінованої соєвої олії та жиру, природно змішаних токоферолів, Е-306, природного бальфа-токоферолу, природного бальфа-токоферол-ацетату та природного бальфа-токоферол-сукцинату, джерелом яких є соя, рослинної олії, що походить з фітостеролів та складних ефірів фітостеролу, джерелом яких є соя, фітостанольного ефіру, виробленого із стеринів рослинної олії, джерелом яких є соя. Молоко та молочні продукти, включаючи лактозу, крім сироватки, що використовується для виготовлення спиртових дистилятів, включаючи етиловий спирт сільськогосподарського походження, лактитолу, горіхи та продукти з них, а саме мигдаль, фундук, волоський горіх, кешю, пекан-горіх, бразильський горіх, фісташки, макадамія або австралійський горіх Квінсленд, селера та продукти з неї, гірчиця та продукти з неї, насіння кунжуту та продукти з ним, двооксид сірки та солі сірчистої кислоти у концентраціях більше ніж 10 мг на кілограм або 10 мг літр на підставі сумарного 502, який розраховується для продуктів в якості запропонованого для споживання у готовому вигляді або як відтворений згідно з інструкціями виробника, люпин та продукти з ним, молюски та продукти з ними,